Увага! Тимчасово відмінять рух 10 потягів. Через ремонтні роботи, які 30-31 жовтня проводитимуть на одноколійній дільниці імені Тараса Шевченка Сміла 910 кілометр, відмінять рух кількох поїздів. Скасують такі потяги. Номер 6301 Черкаси-Христинівка, 6302 Христинівка-Черкаси, 6063 Гребінка-Шевченко, 6090 Шевченко-Гребінка, 6256 Умань-Черкаси та поїзди під номерами 7006, 7005, 7008, 7009 і 7007. Про це повідомляють у Департаменті інфраструктури та житлово-комунального господарства Черкаської облдержадміністрації.